Триває виставка робіт дніпровської художниці Олександри Малишко про форму, про колір, про те, як же вдалося написати ці роботи і як відбувається спілкування людей прямо на виставці. Ми дізнаємося від самої авторки. Добрий день, пані Олександра. Дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, принесли роботи, і ми зможемо про це поговорити, поспілкуватися і ближче з вами познайомитись. Отже, як ви взагалі працюєте, чому вибрали саме цей шлях бути художницею, і як зараз вдається працювати в цьому напрямку? Ну, якщо про останнє ваше питання, то працювати в цьому напрямку і легко, і складно одночасно, бо це кожен митець визначає для себе сам, наскільки це складно, але це одночасно і благословіння, і прокляття для людини, бо творча жизнь, творче життя, воно непросте для кожного. От війна, коли повномасштабною вже була в Україні, то от ваша сестра, наприклад, поїхала зразу за кордон, так? Ви залишились тут. Да. А от ви не думали поїхати разом з нею, наприклад, чи взяти дитину поїхати? От як ви розумієте, такі справа в тому, що наші містяни, вони розуміють, наскільки в складному географічно в місті вони знаходяться, де є ризики, великі ризики, то у Галини якраз у неї був найвисокіший ризик від того, що знаходиться біля її помешкання. І там не було питань залишитись навіть, бо це не мало майбутнього зовсім. Тобто людина була б приречена, якщо б вона залишилась саме там. Так, у неї, не було вибору. Ну, так, а ви вже подумали, що нехай я вже буду тут, так? Ні, у мене теж були варіанти, але в мене була більше вільниця в виборі. Залишитись, не залишитись, поїхати. Я не бачила перспектив, якщо я вийду. Що я буду робити там, не розуміючи ні мови, не маючи спільноти, не маючи яких-то певних умов. І мені було комфортніше тут, незважаючи на те, що відбувалося так. І була велика підтримка рідні, це теж. Ну так, завжди важливо мати тих людей, які з вами поруч. І ось якраз саме зараз у війну і так сталося, що ви змогли створити декілька робіт, так, які потрапили до виставки. І от розкажіть про це, чому зараз вирішили ви виставку влаштувати? Це ж можна було раніше зробити. Дивіться, насправді за певний період з лютого 2022 ми зробили 8 персональних виставок в місті Дніпро. Це не дивлячись на межі за містом. Тому що виставки ми створювали і в Варшаві, і вони будуть у Варшаві в певних локаціях, де є домовленості. І наступна виставка в лютому. Так? Тобто ви 2024 року у Королівському палаці Вілянови. Це в Варшаві, це певний рівень, це не рівень кав'ярень. Тобто українські митці, вони бувають цікаві і галереям там, але це складно. Складно пробитися, складно бути цікавими, ніхто не хоче впускати конкуренцію на свій культурний ринок. Тобто так вийшло, що у Варшаві ви так плідно працювали цей рік? Так, да. Ці, ну, два вже майже, так? Тобто півтора року так точно, оце коли Галина вже поїхала туди, і вона почала показувати свої роботи і ваші, так? Чи так, інших художників так. Також, вас? По-різному. По-різному, ви ж розумієте, що коли людина знаходиться навіть не беручи кордон нашої країни, да, коли людина в іншому місті, то у неї є інший соціум, інший глядач, інші можливості, які можна розширювати. І справа не в тому, щоб позиціонувати чи показувати, експонувати глядачу тільки себе. Якщо є потреба, є зацікавленість, то дійсно Галина може там представляти і запрошувати туди картини інших художників, але на це все потрібен час. Потрібен час на улаштування нових стосунків, на скріплення цих зв'язків, на зацікавлення в наших митцях. Угу. І от ось, навіть повертаючись до нашого вранішнього розмови з Галиною, то ми спілкувались на тему певних кроків, які людина сама і більша частина українців культурних професій, це були і письменники, і поети, і митці, які, попавши в зацікавлений соціум, або навіть без цих умов, вони продвигали мистецтво України,
не в своєму розрізі письменників, не в своєму розрізі там поетів, а вони підтягували митців за свій кошт, за свої, ну дивіться, це була певна зацікавленість, щоб нести українців культуру іменно. Тому що біженство, переселенці, вони ну, якби несуть горе в суспільство, да? Несуть ці певні емоції пригнічення, страху, страху за те, що із їх країну може таке трапитись. Але от повертаючись до нашої вранішньої розмови з Галиною, що наша країна ніколи не надавала в нужному об'ємі популяризацію іменно культури України. І на сьогодні це дуже великий пласт, коли люди там дивуються, що вони кажуть, України не існувало культурної, ми вас не бачили ніколи. І вони, це в їх, ну, не складається. Тому такий переворот у них зараз в головах. Воно не про переворот, воно про перші маленькі шажочки знайомства. Це навіть не переворот. Ну, тобто вони ще не знають всього, що у нас відбувається. Це років 200 треба зробити, щоб воно злилося, щоб вони нас почали сприймати. Тому що дуже велика кількість художників, які туди виїхали, які мали тут покупців вітіля з-за кордону, да, вони тут були знані, але вони не знайшли реалізації там. А чому? От коли, ну, вони туди переїхали, дивіться, як ви думаєте? Ну, справа ж в тому, що є великий брат, є малий брат. І великий брат завжди, він всіх особистостей, культури, там, мистецтва, не тільки мистецтва, вони підтягували, що ми – це не ми, а ми – це вони. І так же саме і з Білорусією відбувалося, і з другими країнами. Коли відкривали Вікіпедію, то це були не наші митці, це були їх, великого брата, в кавичках, ким вони все зробили. І вони популяризувалися і за наш рахунок, і за рахунок інших братніх народів. І, але вони це робили агресивно, вони возили, вони вкладали в це кошти, тому що в цьому є великий плюс, коли популяризує країна культуру. Бо тоді вже немає розмежовування, от зараз в суспільстві інших країн дуже великі такі качелі, що вони знали про росіян більше, ніж про нас ніхто не знав. Вони, ну, розумієте, це... Те, що вивозили з України до кругів емігрантських, згадайте, що це було. Це була народна творчість, ну, в кавичках, привітівізм певний, була шароварщина, теж, якби це не звучало некрасиво, неприємно, але воно перейшло туди. І навіть сильні емігрантські круги Канади, ті, що запрошують митців, про тих, кого вони знають. Тіше популяризовані, але вони не знайомі із українським мистецтвом сучасним. Наскільки воно широке, наскільки воно різнобарвне. То що стилів безліч. Олександра, а скажіть, ось роботи, які у нас тут є в Україні на виставці, ваші, так? Мої, на вашій виставці, так само вони сприймаються за кордоном, чи інакше? Ті ж самі роботи вони ви на виставку відправляли? Вони сприймаються, так, але, ви знаєте, дуже тяжкий шлях від митця до галереї. Дуже є багато певних умов. І який би ти не був гарний митець, мав би статус якийсь, так? То дуже велика кількість польських галерей тільки на слово українець каже ні, у нас є свої. Нам треба своїх кормити, нам треба своїх продавати. Угу. Але вам вдалося пробитися, так? Галина цим займалася активно? Ну, скажімо так, ми на шляху. Угу. Є певні вдачі, але це кроки, я ж кажу, що це не одне сторіччя, щоб Україна була. Але 8 виставок вам вдалося там зробити. Ми тут робили 8 персональних виставок, 8. Саме в Дніпрі. Угу. Ну, за цей час ви маєте за на цей час. Скажіть, ось з приводу виставок, виставки, яка зараз є, які роботи там представлено? На зараз виставці та, що зараз, ті роботи саме на виставці. Угу. Оці, що були раніше представлені на 8 інших, так? Чи ні? Ні, ті роботи знаходяться у Варшаві, вже у Варшаві, вони чекають на подальші події свої. Угу. Дуже цікаві рішення от у вас є художні. Я покажу зараз нашим глядачам. Тут пейзаж, так? Пейзажі різні. Так, да. Ось як це виглядає. Ну, насправді кожен художник дуже по-своєму, звичайно, виразно
і ну, бачить той пейзаж, який йому вдається ось так таким чином зобразити. Ну, дуже цікаво, насправді. Розкажіть, будь ласка, Олександро, чому саме такі яскраві фарби ви обираєте і чому у вас от так все переплітається, отакою веселкою? Ви настільки влучно попали іменно з цією картиною, бо я їх не просто так принесла сьогодні на наш ефір. Якщо переглянути, як вони лежать, навіть зараз, вони... Оці дві роботи – це старенькі картини, на яких я експериментувала із родовими міфами про наших предків. А саме ці, що лежать на столику, це ті картини, що були зроблені за ці останні півтора року, може трохи більше, і вони серіями так і лежать. Ті, що тримає зараз пані Юля в руках, це той мій період експериментів, коли у нас не було світла, була зима, було дуже холодно, працювати було неможливо, але потрібно було щось робити в цій темряві. І я дивлюся, як моя донька з мобілкою підсвічуючи малює свої натюрморти, сама готується, сама щось відпрацьовує свої техніки. Я думаю, несли дитина вже в холоді, замотана там весь одяг, що тільки можливо, то чому я цього не роблю. Я собі розкладала, у мене був подарунок теж в цей час якби, цих страшних подій від Олександра Саміленко. Він мені подарував, ми його були в гостях, він мені подарував свій каталог. І його роботи завжди надихали всіх, кого я знаю. Це ті картини, що саме про життя. І я з цим каталогом Саміленка ходила вже по своєму помешканню, я працювала над своїми творами, але його каталог завжди лежав поруч. І саме ці роботи я зробила, підсвічуючи теж собі, чим тільки можливо, в темряві, тому вони, можливо, більш хаотичні, більш контрастні, але це саме живопис у темряві, в повній темряві Дніпрі в цей період. І вам хотілося це підсвітити якимось чином, так? Тобто додати? Ви знаєте, в темряві складно взагалі бачити колір і взагалі бачити фарби. Їх можна видавити, але те, що ти даже пишеш, це майже неможливо побачити. Ну, така інтуїтивна вийшла така у вас техніка, щоб показати вже, але все ж пейзаж. І дуже, так, до речі, да, влучно ви показали ті пейзажі, ну, то цей пейзаж наче десь з натури написаний. Так він виглядає. Ні, це ви так мені компліментарно загадя кажете, ну, життя в темряві, вона принесла свої плоди на наш зір і на мистецькі справи. На те. Але вони можуть теж потрапити до виставки, щоб люди подивилися, так, що це таке. А як ви назвете ці роботи? А вони мають назву, вона є на звороті. Так, а я можемо зараз так прочитаю, що тут написано. В очікуванні весни. Ось, січень 2023 рік. А це має назву «Життя у темряві», січень 2023-го. Угу. Тобто це роботи цієї зими. І, до речі, вони, мені здається, що вони вже були на виставці. Я по весні робила виставку з зимовими роботами. Те, що було намальовано на кухні помешкання, на долівці, де завгодно. Угу. А тут є ще у вас ікони. Це ви також пишете їх? Ні-ні-ні. Це теж, ну, це певні моменти, певні етапи життя за останні декілька років, коли було ну, перші вибухи в місті, перші якісь наші незрозумілі дії, що далі, як далі, і що писати, як писати, про що, ну, про щось страшне не хотілося зовсім. І намагалась ходити на пленери недалеко від помешкання, писала природу, але теж постійно ми були в передмісті Дніпра, неподалік від Олександра Саміленка, і ми ходили там на природу з донькою, щось намагалися писати. Але ви розумієте, в місті це сигнал повітряної тривоги, він дуже гучний, а там це був звук колокола. Що воно теж дуже сильно емоційно вражало. Ну, постійно щось над головою там літало, і воно літало, воно ж в Дніпрі це одні враження, а в передмісті це зовсім інше. Там в любу сторону летить, воно все видно, огромне небо над тобою, і ти все бачиш. І воно дійсно, це що літав в будь-який бік, воно летіло, дійсно, ти сидиш на пленері, працюєш над чимось, і неможливо було створити щось добре, гарне.
дуже тяжко було взагалі повертатись до живопису, себе заставити. І коли ми вже повернулись в місто, в місті було спокійніше для нас і морально, і взагалі психологічно. Ну, і рідне ж помешкання, ж таки рідні стіни. А в місті обмеження. В приватному секторі ти можеш вийти серед ночі, походити навколо будинку, там, сходити до животних. А в місті це не так. Сьома година, і все, на вулицю начебто виходити не можна, комендантська година. І ти думаєш, чим все займати. І починаєш сам з собою розмірковувати, що робили в моєму роді, які в нас були професії, який фах, чим люди займалися. І мені згадалася розповідь. У нас був родовий іконописець Василь Колода. І він із своєї дружини Варвари малював ікони і продавав їх людям-односельчанам. І ця історія, вона реальна, вона трапилась неподалік, у селищі Карнаухівка. Вона нині відноситься до Кам'янського, там були великі козацькі поселення. І рід Колодів там дуже відомий. І мені згадалася ця історія про прадіда, тому що ми довгий час не могли знайти його ім'я. Я думаю, ну якщо у прадіда це виходило, то чому б і ні? Може, в ці часи комендантського часу, коли я не знаю, чим все зайняти, я поекспериментую. Згадувались фаюмські портрети, я переглядала через інтернет. Ну і не було ідеї ніякої. Я просто малювала те, що от приходило в цей, ну якби, тривожний час для мене. Ну, це те, що вийшло, це я теж показувала навесні минулого року на персональній виставці в Дніпрі. Була якраз колекція іменно перших картин, створених на початку війни. Ось так. Третя вже це така, ми бачимо цю роботу. Ось такі ну, їх по кількості образи. Більше, це була серія. От були певні серії. Угу. Ну, ось ми сьогодні познайомилися з вашим мистецтвом, от так, з тим, да. Що ви, що вам вдалося зробити за цей короткий період часу, а ви так плідно працювали, що 8 виставок зробили. Ні, і це ще сумарно, це наших родинних, з Галиною Шевцовою. Так, і все одно і далі працюєте, і в темряві працювали, і зробили ось таку серію іконописну. Тобто, це говорить про те, що наші художники не зла. Вони можуть працювати коли завгодно і з будь-якими умовами, і щоб там не було, вони все одно далі працюють. Ось... Так, да, ця історія не тільки моя. Я спілкувалась, ви знаєте, заходите в інтернет, і у вас соціум навкруги вас, будь-яке містечко, місцевість України, ти можеш до любого постукатись, задавати питання, навіть до невідомих людей. Соцмережі нас нічим не обмежують. Я дізнаю, що такий досвід – це безліч людей. Хтось почав іменно в темряві працювати, хто ніколи не малював навіть. А взагалі, мистецтво рятує, да. Так можна сказати. Ну, люди переключаються емоційно. Звичайно. Ну, справді, завдяки мистецтву ми можемо себе побачити трохи іншою людиною, а можемо і розвиватися, отак як ви. Можемо бути багатогранними художниками, отак як Олександра Малишко сьогодні була в нашій студії. Це художниця, яка сьогодні принесла до нашої студії ось такі роботи, а є ще і більше робіт, які можна побачити на виставці, яка буде ще тривати. І сподіваємося, що ми побачимо і не одну, і в грудні вже буде ще одна виставка. Тому і в лютому буде ще виставка, тому дуже сподіваємося, що там ми побачимо якраз ті роботи, які будуть написані останнім часом. Дякуємо дуже вам, що ви були сьогодні з нами, а ми зустрінемося за декілька хвилин.